Вы на нас можете рассчитывать, и мы будем делать все, что можем ради мира и стабильности в родной для нас Україні. Так, заради миру та стабільності по Україні з території Білорусі гатять сотнями ракет. А сама республіка з 24 лютого слугує прохідним коридором для російських військових на територію нашої держави. Та чи готова Білорусь піти далі та сама відкрити Західний фронт? Так буде війна чи ні? Да, вона буде. Но только в двух случаях. Если против Беларуси будет совершена прямая агрессия. Кремлю кілька разів повторювати не потрібно. Схему зрозуміли. За даними української розвідки, у білоруське місто Мозир під виглядом цивільного населення прибули російські диверсійні групи. Це кадрові співробітники головного розвідувального управління РФ і найманці приватних військових компаній. Відомо, що в плани цих груп входить організація серії терактів на території Білорусі. Тобто буде використаний сценарій, аналогічний застосованому в Росії під час розпалювання війни в Чечні. Відтак, російське ГРУ планує провести серію артилерійських та ракетних ударів по Мозирському НПЗ, об'єктах цивільної інфраструктури та житлових масивах. Під час обстрілів додатково відбудуться підриви житлових будинків, лікарні та школи. І ось у Лукашенка вже розв'язані руки. Та наскільки реальний такий сценарій? Наприкінці червня Білорусь розпочала мобілізаційні навчання у Гомельській області, що межує з Україною. Збори мали закінчитися 1 липня, однак їх продовжили до 9-го. У рамках проведення зазначених заходів через військові комісаріати Гомельської області триває вручення повісток. Крім того, лікарям повідомлено про заборону виїзду за межі країни. Міноборони України повідомляє про 7 білоруських батальйонів поблизу наших кордонів, а це близько 4 тисяч особового складу. Загалом білоруська армія налічує 60 тисяч військових і може бути підсилена російськими солдатами. Кремль уже заявив, передадуть Мінську додаткову зброю. Ми в течение ближайших нескольких місяців передадим Білорусі ракетно-тактичні комплекси «Іскандер-М», які, як відомо, можуть применять як балістичні, так і крилаті ракети, причому як в звичайному, так і в ядерному сповненні. У Генеральному управлінні розвідки України вважають, що так Москва прагне відволікти наших військових від східного напрямку. Водночас нині білоруське вторгнення мало ймовірне. На сьогоднішній день такої прямої загрози немає, тому що не створене угруповання військ, не розгорнута система управління цим угрупованням. Це саме основний елемент, який говорить про те, що йде безпосередня підготовка до бойових дій або до агресії. Якщо Мінськ усе ж вирішить відкрити другий фронт, то в зоні найбільшої небезпеки можуть опинитися Волинська, Рівненська та Львівська області. Перед білорусами постане кілька завдань. По-перше, змусити частину українських військ перейти від Східного до Західного фронту. По-друге, обірвати міжнародні поставки зброї до України. Та чи вистачить на це сил у армії, що жодного разу не брала участі у воєнних діях? Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.